Етап добровільного об'єднання територіальних громад найближчим часом завершиться. Цьогоріч головними пріоритетами у процесі створення ОТГ буде їх якісний рівень та спроможність. Про це йшлося під час семінару «Механізми формування спроможних ОТГ», організованого Івано-Франківським центром розвитку місцевого самоврядування за підтримки програми «ЮЛІТ» з Європою та Мінрегіону України. 2018 може стати останнім роком добровільного об'єднання громад. Далі за тих, хто з різних причин не визначився, вирішуватиме держава, каже експерт Центрального офісу реформ Юрій Ганущак. Нові вибори до місцевих органів влади відбудуться на новій територіальній основі. Це 20-й рік. Відкатуємо назад, треба ще відпрацювати. Ну, десь приблизно рік треба відпрацювати новий устрій, тому що він же ж не тільки громади, це ж великі райони будуть. Цю тезу підтверджують і в Івано-Франківському центрі розвитку місцевого самоврядування. Попри те, що головним критерієм є спроможність майбутньої ОТГ, ще є час зробити вибір, з ким об'єднуватись, додає Руслан Панасюк. Завдання сьогодні – усунути білі плями, намалювати карту перспектив з урахуванням тих побажань, які органи місцевого самоврядування зробили протягом року, бо очікування є наступні. Цей рік може бути останнім в частині добровільного об'єднання і нас очікує прийняття закону, який буде відштовхуватися від тих напрацювань перспективного плану, які будуть скеровані на Кабінет міністрів з області. Далі Україну очікує прийняття закону про новий адміністративно-територіальний устрій та укрупнення районів у межах областей. Тут же добровільності не буде, додає експерт. Законопроект є. Я думаю, до кінця року це питання буде вирішено. Ніякої добровільності тут не буде, одразу скажу. Значить, формування районів буде здійснюватися виключно з підстав державних. І очевидно, що це буде об'єднуватися навколо великих міст. Великі – це більше 50 тисяч. Також фахівці наголошують, громади, які об'єднуються згідно перспективного плану, мають усі шанси отримати інфраструктурну субвенцію та кошти Державного фонду регіонального розвитку. Тоді як сільські ради, що об'єднуються всупереч такому плану і урядовій методиці, ризикують стати укрупненою сільрадою та не отримати жодних фінансових переваг.